наша команда підсумовує інформаційний тиждень. Мене звуть Марія Матюнькіна. Із випуску ви дізнаєтесь про таке. В Кропивницькому презентували лікарню європейського зразка. Облводоканал з новим очільником. І цього тижня українці відзначили День вишиванки. Детальніше – далі. Новий корпус лікарні Святого Луки відкрили у Кропивницькому сьогодні. Презентацію відвідали гості міста, керівники регіону та лікарі з усієї України. Нині площа медзакладу – це 23 тисячі квадратних метрів з приміщеннями різного цільового призначення. На базі лікарні діє цілодобова аптека і кімнати, де можуть жити близькі пацієнта. Нам показали сучасне обладнання та розповіли про широкий спектр нових послуг. Заклад охорони здоров'я наш загальний, 98 спеціальностей ліцензовані. Ми будували 1040 днів цю лікарню, 426 днів під час війни. У нас 15 сімейних лікарів, які тут приймають і зразу роблять направлення до вузьких спеціалістів. Ці вузькі спеціалісти теж будуть тут же рядом. Також буде стоматологія, також буде діаліз, також будуть загальні консультативні визначних професорів. А в Олександрії після дворічної реконструкції запрацювало інфекційне відділення. У медзаклад інвестували 37 мільйонів гривень. І тепер це умови та послуги європейського зразка. Більше розкаже моя колега Євгенія Ніколаєва. Інфекційне відділення Олександрійської міської лікарні готове до прийому пацієнтів. Вже завершили оздоблювальні роботи, встановили меблі і обладнання. Все нове і сучасне. Головний кінець. Ножний для ніг. Зараз ми знаходимося в палаті інтенсивної терапії. Розрахована вона на три ліжка, у нас таких палати дві. У нас тут є вся необхідна апаратура, кардіомонітори, інфузомати, апарати ШВЛ. ЕКГ, дефібрилятори. Відділення розраховане на одночасне перебування 39 хворих. Належні умови створені у господарчих та процедурних кімнатах. Є три бокси з окремими входами. Кожне ліжко в оновленому інфекційному відділенні оснащено спеціальною кнопкою виклику. Натиснувши її, сигнал одразу надходить на сестринський пост. До кожного ліжка також підведено кисень, який постачатиме централізована киснева станція, встановлена на території лікарні. До роботи готовий приступити кваліфікований медичний та обслуговуючий персонал. На даний час у нас двоє лікарів – лікар-інфекціоніст і лікар-анестезіолог, і медсестри, 10 медсестер і молодші медичні сестри. Сестра-господиня і буфетниця. Реконструкція відділення тривала 2 роки. Затримка у виконанні робіт була пов'язана з воєнним станом. У серпні минулого року фінансування розблокували і роботи відновили. Загалом було витрачено майже 37 мільйонів гривень з бюджетів усіх рівнів. Приблизно 13 мільйонів – це кошти державного бюджету в рамках реалізації проєктів великого будівництва. Решта – це кошти місцевого обласного бюджетів. Вже наступного тижня персонал відділення зможе на високому рівні надавати медичну допомогу відповідно до всіх санітарно-епідеміологічних вимог жителям всього Олександрійського району, що включає 9 громад. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном на 2 роки за те, що схвалювали окупацію України Росією та за міжрелігійну ворожнечу на користь країни-агресора. Такий вирок цього тижня оголосив районний суд Кропивницького екс-керівникові Кіровоградської єпархії, митрополиту УПЦ МПІ Осафу. Він та секретар установи повністю визнали свою провину у злочинах. Слідству сприяли. Це перший вирок високопоставленому клірику УПЦ МПІ в Україні, зазначили в управлінні СБУ області. Їх засуджено за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної та релігійної належності, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі терміном до 3 років або штраф, а також позбавлення права обіймати певні посади.
Нового очільника Дніпро-Кіровоград призначив голова облради Юрій Дрозд. Уже підписані відповідні розпорядження. Відтепер виконувати обов'язки гендиректора підприємства буде Микола Романюк. Чоловік працює на підприємстві понад 20 років. Його вже представили колективу. Про це повідомили в Кіровоградській обласній раді. Натомість роботу екс-керівника Олександра Пісного визнали незадовільною. Перед призначенням виконуючого обов'язки першочергово стоїть завдання напрацювати план виходу підприємства з кризової ситуації. У нас є всі предпосилки, що він на сьогоднішній день виправить ситуацію. Щодо Олександра Пісного, то він залишається працювати на підприємстві поки що на посаді заступника гендиректора з економічних питань. Ми вже давно склали план розвитку, це і використання коштів світового банку, які об'єктів добудувати, напрямки по енергоефективності, то, що ми власними силами робимо, ті ж самі зональні лічильники і багато-багато питань, які були і раніше, і зараз вони стоять для того, щоб якісні, кількісні показники так і залишались у нас задовільними для потреб населення. Кількісні – це щоб не було перебоїв з водою, тобто цілодобове водопостачання, необхідний тиск, і якісні – це якість води, яка відповідала всім вимогам вода питна. Вистоїмо разом. На Кіровоградщині презентували програму з підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Проєкт реалізовує Український жіночий фонд у партнерстві з громадськими організаціями України та за фінансування Європейського Союзу. Деталі дізнавався Олексій Меркулов. Кухня, простора душова та кімнати допомоги. Капітально відремонтована будівля Кропивницького міського центру запобігання та протидії насильства відкрив свої двері нужденним. На базі центру є притулок для постраждалих, а також кризові кімнати. Гроші на зведення центру виділяли міжнародні організації та держава. На повну потужність хаб вийде до кінця травня. В кризовій кімнаті можна перебувати до 10 днів, в притулку максимум до 6 місяців. На сьогоднішній день до структури даного центру входять такі структурні підрозділи. Це денний центр з кризовими кімнатами, також притулок щодо для осіб, які постраждали від домашнього або домашнього насильства, або насильства за ознакою статі, також мобільна бригада надання психологічної, соціально-психологічної допомоги. У нас на першому поверсі розташовані дві кризові кімнати, які розраховані на 5 осіб, і також є у нас ще додатково два переносних ліжка, які ми можемо, якщо буде потрібно для розмістити більше людей, ми зможемо до 7 осіб розмістити в цьому приміщенні. Також тут є робочий кабінет для працівників кризової кімнати, і також є побутові кімнати і кухня. У 50-кілометровій зоні Кропивницького, як і в самому місті, працюють дві мобільні бригади. Психологи, кейс-менеджери та соціальні працівники виїздять на виклики, аби допомогти людині в кризових ситуаціях. За потреби можливий трансфер до шелтера або лікарні. Наша бригада запрацювала з кінця серпня минулого року. За цей час було дуже багато різноманітних звернень, які нам передавала або поліція через Державний департамент соціальної політики, і також були самозвернення. Ми будемо співпрацювати з цим притулком, кризовою кімнатою, тому що дуже часто ми як швидка допомога. У Кропивницькому на базі ЦНАПу створена робоча група реагування, центр допомоги врятованим. Тут є спеціальні кімнати, де розглядають ситуації, з якими приходять постраждалі. Саме сюди можна звернутись із проблемами сексуального насильства. Фахівці центру, а це юристи, психологи та волонтери, чергують весь робочий тиждень. Ця допомога безоплатна та конфіденційна. Абсолютно кожен може отримати комплексну допомогу. Що мається на увазі? Це допомога психолога, допомога юриста, тобто правова, соціальний працівник та кейс-менеджер. Акцент на роботі в центрі допомоги врятованим, в тому числі на виявленні випадків сексуального насильства, які пов'язані з війною, та на виявлення випадків гендерно зумовленого насильства. Абсолютний супровід, наприклад, якщо людина звернулася з домашнім насильством чи з насильством, яке було пов'язано з війною, кейс-менеджер супроводжує її до закриття її потреби. Тобто, якщо це потрібно звернутися до правоохоронних органів, до медичних закладів, так, до закладів охорони здоров'я. Сьогодні ж в рамках проєкту «Вистоїмо разом» вода провели робочу зустріч, метою якої є вдосконалення системи підтримки постраждалих
постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного із війною. Для опрацювання обрано три компоненти – міжнародна співпраця, створення системи реагування та розробка нормативно-правової бази. Збройний конфлікт поставив перед нами нові завдання. Ми боремось не тільки з домашнім насильством, гендерно зумовленим насильством, ми ще маємо створити систему боротьби, протидії, підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Дуже добре, що ці напрацювання знаходять практичне втілення в різних регіонах України, в тому числі тут, в Кропивницькому, завдяки співпраці із Українським жіночим фондом, який при підтримці Європейського Союзу реалізує проєкт «Вистоїмо разом». При підтримці Фонду народонаселення ООН, який є великим партнером уряду, з яким ми разом створюємо центри допомоги врятованим, один з яких відкритий тут. Програма охоплює всю Україну, зокрема 14 областей, та розрахований на 18 місяців. Проєкт виконує Український жіночий фонд у партнерстві з громадськими організаціями країни та за фінансування Європейського Союзу. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. В Україні запрацювала програма з придбання житла за 3% кредитною ставкою. Таку можливість певним категоріям надає держава у рамках порталу «Дія». Можливістю взяти кредит під низьким відсотком на житло скористалося близько 100 жителів Кіровоградщини. Ми познайомилися з тими, хто вже скористався послугою. Власне житло під 3%. В Україні запрацювала державна програма кредитування «Єоселя», яка дає можливість придбати житло з початковим внеском 30% та кредитуванням до 20 років. Видачею кредиту займаються банки-учасники програми. Програма «Єоселя», вона розроблена для 4 сегментів клієнтів, а саме це військові, вчителі, науковці та медики. Даний кредит видається під 3% за рахунок компенсації державою. Втім, діють й певні обмеження, які стосуються вибірки житла. Обмеження стосовно віку житла. Якщо це районний центр, обласний центр, то тоді об'єкт повинен бути не старше 10 років після введення в експлуатацію. Якщо це не обласний центр, то тоді не старше 60 років, і це повинна бути квартира. Переплата для клієнтів за такий кредит в середньому сягає $2000, залежно від терміну погашення боргу. Такою послугою вже скористалося близько 100 жителів Кіровоградщини. Серед них – військовослужбовиця Олеся, яка взяла житло для своєї родини. У мене двоє діток, я заміжня, у нас сім'я. Зрозуміло, що ми хотіли мати свій куточок, облаштовувати його. Звісно, мрія була багато років, йшли до своєї мети і завдяки такій гарній програмі європейського зразку ми свою мрію здійснили. Наразі сім'я живе у двокімнатній квартирі в новобудові одного зі спальних мікрорайонів міста, вартість якої понад мільйон. Зараз такий час нелегкий для всіх, небезпечно, але втрачати таку можливість було недоречно. Подати заявку на власну оселю можна на порталі «Дія». Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Минулого року відбудувати деякі дороги області не вдалося. Все через введення воєнного стану. У лютому припинили виплачувати субвенцію, тож, відповідно, капітальних ремонтів не проводилося. Частково тогоріч відбудували об'їзд через Богданівку, який спотворився через напружений трафік машин під час повномасштабної війни. Її експлуатаційні показники ще обіцяють підвищувати. Цьогоріч з Державного дорожнього фонду на Кіровоградщину виділено понад 800 мільйонів гривень разом з залишком. Передбачено виконання робіт на 29 об'єктів. З цих об'єктів 8 об'єктів є перехідними з 2021 року, які не вдалося їх завершити. Якщо говорити в розрізі цих об'єктів, то з них 14 об'єктів – це комунальної власності, 2 об'єкти капітального ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Це дві наших дороги – Компаніївка-Сасівка і Тарасівка-Злинка. На них будуть виконуватися загалом 10 кілометрів, влаштовуватися нового практичного покриття на 10 кілометрах. Та 6 об'єктів капітального ремонту штучних споруд. На 5 об'єктах наразі вже тривають роботу. Закінчити їх планують до кінця цього року. За словами держпідприємства, для відбудови використовують асфальтобетонну суміш, яка перед нанесенням перевіряється у лабораторії. Лише після належної перевірки матеріалу підрядники розпочинають роботи.
унікальну вишиту сорочку, які понад 100 років знайшла дослідниця народного одягу у Кропивницькому. Анна Баранова досліджує вишивку та народні строї понад 5 років. Нині вивчає традиційну вишивку нашого обласного центру. Прикладів локальних сорочок збереглося дуже мало. Втім, у колекції майстрині такі є. Про традиційні елементи вишивки нашої місцини дізнавались журналісти CBN. Анна Баранова досліджує вишивку та народні строї понад 5 років. Вишиває з дитинства. Нині вивчає традиційну вишивку центрального регіону. Каже, прикладів локальних сорочок збереглося дуже мало. Події 20-го століття, вони дуже негативно вплинули на нашу спадщину культурну, матеріальну. Дуже-дуже багато, що було знищено, продано, порізано, сховано. Збереглися сорочки, вишиті червоно-чорним хрестиком, так звані бракарівські. Втім, вони не такі старі. Для них характерна вишита планка, комірці. Вишивали також манжети і подоли. Кіровоградська область ще має одну величезну проблему. Вона не є цільним етнографічним регіоном. Якщо у нас північ області, вона відноситься до Черкащини ближче, захід – то Поділля, південь – це вже Херсонщина, і тому вона як вінегрет зібрана зі шматочків традицій, і тут нема якоїсь однієї типової традиції. Окремий інтерес для майстрині становлять сорочки Кропивниччини. В її колекції є одна така сорочка. Їй понад 100 років. Це рідкість віднайти такий екземпляр. Її знайшли в селі Первозванівка. Дійсно, найцінніший експонат моєї колекції, тому що це якраз місцева сорочка, яку було вишито добре карівськими швами. І ми можемо хоча б приблизно зрозуміти, як виглядав наш одяг. Місцевий одяг більше ніж 100 років тому. Ми тут бачимо лиштву, ми тут бачимо виколювання, ми тут бачимо пухлики. Якщо ми вже подивимось на подоли, то ця сорочка, вона дуже схожа на інші сорочки з Кіровоградщини. Ось подоли могли бути прикрашені мережками, і це один з варіантів декору. Мрія створити репліку цієї сорочки. Показує окремі елементи вишивки. Вишиває білим по білому. Це елемент, той будячок, це його галівенька. Зараз я буду спускатися вниз, вишивати його ніжку, а потім листечко. Я закладаю любов. Щоб людина не робила, вона робить любов. Дослідниця каже, люди дедалі більше цікавляться традиційним одягом, відшукують сенси, які характерні для їхньої батьківщини. Наразі працює над книгою про сорочки Кропивницького. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Таким був цей тиждень очима кореспондентів CBN. А наступно ми розкажемо про перинатальний центр в Кропивницькому, безпеку на дитячих майданчиках та жінку-військову, яка має на фронті двох синів, а після завершення служби почала займатися волонтерством. Будьте у курсі останніх подій разом з нами. До зустрічі на каналі «Вітер».